Діти, погляньте, що це? Так, тарілка. Вона порожня. Що можна в неї покласти? А у вас є власний посуд? Якого він кольору? А якої форми? Що на ньому намальовано? Нашу тарілочку можна наповнити смачними і корисними яблучками. Нам потрібно фарби червоного, жовтого та зеленого кольору та штампи із половинок яблук. Дорослі розрізають яблучка навпіл. Надсилайте фото ваших малюнків.